Моє вітання. Ми знаходимося в центрі підтримки мешканців тимчасово окупованих територій Запорізької області. Поруч зі мною знаходиться директор агенції регіонального розвитку Запорізької області Аскат Ашурбеков. Пане Аскаде, я вас вітаю. Вітаю. Позаду нас зараз знаходяться коробки з гуманітарною допомогою. Що це за допомога, власне, і для кого вона? Це так звані продукти виживання, продуктові набори, вони 10 кілограм важать, там найнеобхідніше – м'ясні консерви, макарони, рис, солодощі, печиво. Це допомога від чеського фонду People in Need, людина в біді. Ми отримали вчора 1000 таких наборів. Ці набори для територій, які сьогодні знаходяться в окупації, та для громад на лінії зіткнення. І вже сьогодні ми почали першим громадам надавати ці набори, і вони вже поїхали до тих людей, яких потребують. Говоримо про громади і про жителів громад, які тимчасово окуповані. Вони приїздять самі, мають таку змогу, чи, наприклад, можливо, і ви виїздите? Кожного разу це індивідуальна ситуація. Ми намагаємося, щоб громади приїжджали до нас самі. Але при цьому ми їх стимулюємо, перше, ну, звісно, це надання гуманітарної допомоги. І друге, у нас є можливість компенсувати їм транспортні витрати. Це паливо, це якісь послуги водія. Тобто ми намагаємося зробити все, аби громада, там для неї це було не проблема, тільки щоб вони знайшли транспорт саме з тієї громади. Іноді буває ситуація, як у нас там з Токмаком, коли ми знаходимо транспорт тут в Запоріжжі, ми також його фінансуємо, і він там раз на тиждень їде до Токмака, там відвозить цю гуманітарну допомогу. Але це більше виключено, тому що всі інші громади ми намагаємося налаштувати, щоб вони приїжджали самі. Хто на сьогодні, які громади мають змогу доїжджають? Ну, фактично, на жаль, у нас сьогодні за площею практично 80% області знаходяться в окупації або там точаться бойові дії. Тому наш фокус роботи – це фактично всі ті громади, які от сьогодні в цій категорії, це там близько 40 громад. З них, ну, напевно, громад 20 громад вже отримали допомогу в нашому центрі, ми з ними на постійній комунікації, вони до нас заїжджають. Це і громади Оріхів, Васильівка, Токмак, Комушваха, Новоолександрівка, Гуляйпільська громада. Частково Мелітопольська громада також надавала допомогу. Тобто всі ті громади, які її потребують, які проявляють якусь активність, звертаються до нас, ми їм всім допомагаємо. І найголовніше для людей, які її потім отримують на окупованих територіях, це зв'язок з Україною, це зв'язок з вільною територією нашої області. Це дуже важливо. Тут не тільки навіть це сама допомога, це символізм того, що про них ніхто не забуває. Тому що ми повинні розуміти, що люди там, вони знаходяться не тільки, скажімо, в ізоляції від продуктів харчування, вони знаходяться в інформаційній ізоляції. Там діє зовсім інша пропаганда про те, що про вас забули, що вам допомогу не довозять, тому що не хочуть, а не тому, що там її не пускають, тому що її забирають. Що з жителями і з громадами, власне, які нині знаходяться на лінії зіткнення, чи вдається їм допомагати і чи звертаються по допомогу? Звертаються, я скажу відверто, ну фактично, що ви знаєте, південно-східна частина області – це фактично суцільна лінія зіткнення. Насправді проблеми на лінії зіткнення набагато важкіші, складніші, актуальніші, ніж проблеми в окупації. Тому що, ну, фактично, вони там повністю зруйнована інфраструктура, якась там магазини, аптеки, амбулаторії, вони фактично повністю зруйновані, постійні обстріли, проте там залишаються люди, які там живуть. Ми максимально намагаємося їм давати продукти харчування, санітарну гігієну, ліки, тому що вони її потребують, ну, от вкрай необхідно їм це. І ці громади до нас приїжджають постійно, системно. Там сьогодні тільки там 3-4 громади були саме з лінії зіткнення. Це Оріхів, це Кам'янське Васильівської громади, це там частина Новоолександрівської громади, яка теж там обстрілюється. І от саме цим людям ми намагаємося давати гуманітарну допомогу. Проте в них уже сьогодні є велика кількість інших проблем. Перша, напевно, ключова – це питна вода. Сьогодні от на всій лінії зіткнення питна вода – це ключова проблема. Якщо порівнювати гуманітарний стан і гуманітарну ситуацію, яка відбувається в громадах, які нині тимчасово окуповані, і в громадах на лінії зіткнення. Якщо ми кажемо про Мелітополь, там Токмак, то там життя, умовно кажучи, частково стабілізувалося, і там така окупація глибока, і вона частково вирішує гуманітарні питання. Якщо ми кажемо про окуповані пологи, там ситуація дуже важка, тому що місто фактично зруйновано повністю. Аналогічна ситуація по тим громадам, де йдуть бойові дії. Там Оріхів, Комишоваха, якщо інтенсивні бойові дії, це від нас вже не залежить. І є фактор суб'єктивного характеру, це людський фактор. Наскільки голова тієї чи іншої громади активен. От це, напевно, ну, я б його взагалі таким ключовим виділив, тому що вони, більшість голів громад знаходяться сьогодні тут. І від їх активності залежить
той об'єм гуманітарної допомоги, який доходить до їх території. На жаль, деякі голови громад, вони, війна на них подіяла дуже таким стресовим чином, і вони якимось чином дистанціюються от від цієї гуманітарної місії, тому що сьогодні їх завдання якраз працювати, аби снабжати ці громади, але деякі голови громад насправді випали з процесу. От цим громади відрізняються. Чи звертаються і внутрішні переселенці по, скажімо, таку адресну допомогу самі точково? Да, вони звертаються, і ми в цілому самі теж намагаємося з цим працювати. Це для нас не ключовий фокус. Для нас все ж таки ключові це громади на лінії фронту і окуповані. Проте раз на тиждень десь 150-200 людей ми їм видаємо продуктові набори на базі нашого центру. Це якраз ті громади, про які ми казали. Оріхів, Токмак, Василівка, от ці наші запорізькі громади. Люди були вимушені переїхати, тут вони потребують допомоги. Ми їм надаємо ці продуктові набори. І далі, ну, я б ще хотів сказати, що наш центр виконує ще функцію таку, знаєте, от, координаційно. Тобто ми там не тільки допомагаємо продуктовими наборами, ми людям кажемо, там є якісь ще гуманітарні центри, як їм краще там оформити документи, які в них є ще, можливо, проблеми, і вони потребують нашої допомоги. Можливо, якісь там бюрократичні речі, оформлення документів. Тобто ми намагаємося зробити, щоб тут у нас був такий центр, ну, реальної підтримки, тому що я сам теж з Токмака, там війна мене застала там в Токмаку, я був там 3 тижні в окупації, потім ми змогли виїхати. Але ми всі відчуваємо тут себе як вдома. Власне, ви працюєте від початку квітня. Скільком, якщо рахували, скільком людям вдалося вже допомогти, тут мається на увазі і з громад тимчасово окупованих територій, і з лінії зіткнення, і окремо вимушеним переселенцям, які звертаються до вас. Це приблизно більше 10 тисяч людей. А якщо, наприклад, рахувати гуманітарну допомогу, хоча б в середньому скільки тонн? Ну, от, якщо бачите ці набори, вони там 10 кілограмів, до цього були набори 4-5 кілограмів. Якщо порахувати, це може бути 60-70 тонн гуманітарної допомоги, плюс ліки, плюс санітарна гігієна, які вже допомогли мешканцям громад, тимчасово внутрішньо переміщеним особам. Власне, сьогодні згадуємо, і ви говорите, що також ви є з Токмака. Токмак на сьогодні є тимчасово окупованим. Яка ситуація? Чи люди зараз евакуюються і мають змогу, чи, можливо, повертаються? Більше мірі люди продовжують евакуватися вже фактично 4-й місяць війни. Кожного дня люди виїжджають з Токмака. Якщо там в перші дні, звісно, це була така масова евакуація, зараз вона трошки менша, але ми повинні розуміти, що з Токмака тільки двічі була така централізована евакуація. Все інше це на власних автомобілях. Люди виїжджають, але люди продовжують виїжджати. На сьогодні яка ситуація, наприклад, з медичним обслуговуванням безпосередньо в Токмаку? Чи люди мають доступ отримувати медичне обслуговування, чи, можливо, мають доступ до медикаментів або звертаються по допомогу не лише гуманітарно, продуктові набори, наприклад, побутова хімія, але й просять, аби дійсно ліками допомагали? Однозначно, ліками важливо допомагати. Ми в цілому теж допомагаємо ліками. Є заявки від громад, все, що можемо, ми їм надаємо ліки на окуповані території. Якщо казати про громади, ну фактично ті, які в окупації, в принципі, первинна ланка медицини все ще там працює. Вона працює, вона отримує бюджетні гроші. Первинна ланка не вирішує всіх проблем. Коли людині потрібна операція, коли потрібна більш там глибока якась діагностика, їй потрібно виїжджати. І оцей от рух уповільнення, коли там 2-3 тижні не можеш виїхати з цієї громади, для деяких людей це коштує здоров'я і життя. Якщо говоримо про те, що нині відбувається руйнація, оскільки окупанти знищують цивільну інфраструктуру, знищують лікарні, знищують школи, нині чи постраждав бізнес в Токмаку, чи є підприємці, які, наприклад, залишаються там і здійснюють свою діяльність, здійснюють свою роботу, чи, наприклад, виїжджають і намагаються тут працювати? Я б не казав про Токмак як якусь особливу територію, я б казав про всі громади в окупації, тому що ми... Більш-менш ситуація, вона дуже схожа. Звісно, по всім громадам, які сьогодні є в окупації, суттєво постраждав бізнес. Тому що логістичні всі процеси, економічні процеси, вони були замкнені на Запоріжжя, Дніпро і далі. Сьогодні між нами є ключова лінія розмежування, лінія фронту, яка не дозволяє вільним чином там возити ці там овочі, фрукт, якісь інші товари. Тому більшість там фермерів сьогодні потерпають, більшість магазинів закрита. Тобто поодинокий бізнес тільки може працювати сьогодні на декупованих територіях. Тому ситуація дуже важка, і гуманітарна криза ще вона чим посилюється? Що сьогодні багато людей втратили джерело фінансування, джерело доходів. І люди, які там, умовно кажучи, до 24 лютого були спроможні саме про себе піклуватися, про членів своєї родини, сьогодні вони є кризовою категорією, яким потрібна гуманітарна допомога. І це може там досягати там 50% від мешканців громади. Тому що вони без грошей, без соціальних там, ну, якісь там надходжень, там іноді там блокуються ці речі, там
готівкові кошти, там пенсія готівкова, вона ж там не довозиться, дуже важко це зробити. Тому це велика така гуманітарна криза. Власне, на сьогодні чи можемо вже говорити, чи можливо ще зарано про відновлення, можливо, і допомогу саме підприємцям, які змогли виїхати? Ми сьогодні повинні евакуювати підприємства, які можна вивезти, там, щоб вони тут бажано залишити їх на території Запорізької області, тобто на вільній частині Запорізької області, тому що це податки до наших запорізьких бюджетів, переєструвати їх в Запоріжжі, хай вони наповнюють наш бюджет. І я думаю, що вже з кожним днем фокус там влади, в тому, крім військових дій, звісно, це сьогодні пріоритет ключовий, і гуманітарних, ми переходимо от і для таких бізнесових речей, тому що війна заходить в дуже затяжну фазу, в затяжній фазі нам потрібні гроші. Гроші нам дає економіка і сплата податків. Тому ми повинні повністю сьогодні також займатися питаннями врятування бізнесу, щоб вони продовжували платити податки, продовжували мати робочі місця, отримувати людей. Це буде запорука нашої майбутньої перемоги в війні. Тому от сьогодні от питання релокації, воно є. Є велика кількість підприємств, яка сьогодні там в Запорізькій області приїхала далі в Центральну Україну, в Західну Україну, але є підприємства, які залишилися на території Запоріжжя або там Запорізького району, більше до Дніпра. От сьогодні, там, в тому числі там агенціями, там якісь кроки робили, там, аби спілкуватися з бізнесом, щоб залишити їх тут і вивезти їх з окупованої території. Яка ситуація, власне, з сільськогосподарським виробництвом, з фермерами? Скільки мали ситуацію, коли дійсно люди вирощували овочі, їхали, аби дійсно їх продати, заробити гроші, але їх не пропускали окупанти, і люди просто викидали всі ці овочі. Яка ситуація на тимчасово окупованих територіях? Чи дійсно ось вирощують і мають, можливо, змогу продавати, або взагалі не мають, і дійсно цей продукт просто псується? По кожній громаді ситуація специфічна, у когось є можливість вирощувати, у когось там щось забирають. Ну, дуже специфічно, але є ключовий глобальний тренд. Перше, це неможливість вивезти сюди ці овочі. І другий тренд – це різниця в ціні там 4-5 разів між ціною на ті ж овочі на окупованій території і на неокупованій території. Тобто фактично рентабельність бізнесу аграрного на сьогоднішній день на окупованих територіях, вона там наближається до нуля. Тобто тут ще знайде така честь і хвала фермерам, які там продовжують працювати, вірячи там в те, що відновлення, те, що ми там будемо звільняти ці території, це дуже добре, що вони продовжують працювати. Проте економічного ефекту сьогодні там вже фактично немає. Це велика проблема для цих людей, тому що ці там, знаєте, міфи про логістику в бік Криму та інше, там є теж велика кількість своїх виробників, вони не дають можливість збувати товари там. Тому і на окупованій території там 5 разів там нижче вартують там ті ж огурці, помідори там інші продукти харчування. Тому ситуація досить складна. Пане Скада, я вам дуже дякую і бажаю успіхів дійсно, аби громади мали змогу доїхати, мали змогу взяти допомогу і відвести її. Вам дякую. Тримаємося. Тримаємося. Хочу нагадати нашим слухачам і нашим глядачам, що ми зараз знаходимося в центрі надання допомоги, в центрі підтримки жителів тимчасово окупованих територій Запорізької області. Поруч зі мною знаходиться Аскат Ашурбеков, директор Агенції регіонального розвитку Запорізької області. Говорили ми про допомогу жителям тимчасово окупованих громад, а також громад, які знаходяться на лінії зіткнення. Залишайтеся Суспільним.